Чим тепліше, тим краще, думають деякі мамусі, вдягаючи своє дитя для прогулянок на вулиці. Це типічна ошибка, яку допускають наші мами. Кінець сентября, полив перший дощик, там стало чуть-чуть холодно і пасмурно. Мама говорить: ой, холодно, не пойдем гулять. Дві тижні посиділи вдома, поняли, що щось не то, почали виходити і заболіли. Чому? Тому що ваша адаптація була нарушена вот этим двохнедельним пребыванием дома в тепличных условиях. Тож ідеальний варіант – привчити малюка до прогулянок на свіжому повітрі з перших днів. Чистий, свіжий воздух ребенку необхідним. І якщо ми не можемо виходити на відкритий балкон або гулять на вулиці, значить, соответственно, помещение ми повинні регулярно проветривати для того, щоб підтримувати там чистий, свіжий воздух. Єдине, що може залишити вас вдома – хвороба малюка, підвищена температура. І візьміть за правило одягати малечу так само, як і себе. Пам'ятаймо, одяг має бути не лише теплим, але й багатофункціональним. Якщо температура до мінус 5, ми можемо гуляти в звичному для нас режимі. Якщо температура від мінус 5 до мінус 10, то ми сокращаємо час прогулки вдвоє. Якщо температура ніже мінус 10 градусів, то ми гуляємо приблизно полчаса. Обмін речовин у дитини набагато інтенсивніший, ніж у нас, дорослих. Якщо нам тепло, малюку буде просто спекотно. Если ребенок движется, он бегает, он прыгает, он никогда у нас не замерзнет. Если же ребенок стоит, потому что он просто не может пошевелиться, он как средневековый рыцарь, упал и подняться сам без мамы не может. А вот дізнатися, чи не змерзла наша крихітка, дуже просто. Мы тыльной стороной ладони, прикасаясь к шее, определяем, если шея теплая, значит ребенку тепло. Температура рук, ног, кончика носа не являється показателем. Рожеві щічки, тепле тіло та сухий одяг – ознака, що ви правильно одягли своє чадо. Здоровий апетит та міцний сон після такої прогулянки вам обом забезпечені.